Близько третьої ночі у Кривому Розі пролунав вибух у багатоповерхівці. Одна людина загинула, семеро дістали поранення, серед них маленький хлопчик. У будинку зруйновані перекриття із третього по п'ятий поверхи. Офіційна версія рятувальників – вибух через витік побутового газу. Наші кореспонденти були на місці події і зібрали свідчення очевидців. Репортаж Олени Миндалюк. Взрив був сильний. Мене, наприклад, збросило з кроваті. Третя година ночі. Від потужного вибуху прокинулися мешканці цієї багатоповерхівки. Квартира пані Ніни на четвертому поверсі. Жінка стоїть у халаті, капцях та курці. Каже, це все, що встигла схопити. Двері заклинило вхідні, стали виходити в під'їзд, не можемо вийти. Виламали двері свої, а там уже в під'їзді люди кричать з сусідньої квартири угловой, помогите, там ребенок маленький, года 4,5 ребенку. Стали двері туди виламувати, вибивати. У бетонному полоні опинився маленький син та дружина Віктора. Чоловік розповідає, на його дитину упала частина стіни. На цьому місці, де син, тут лежить плита. Я ж на адреналіні цю плиту, відкинув в сторону, і достав, потім і жінка той час теж, в неї, звичайно, така була паніка. Один із хлопців, який прийшов на допомогу, молодий хлопець, він спустився вниз, і ми спочатку дитину передали, потім уже самі з дружиною через зруйновану цю квартиру вибралися вже на вулицю. Вибухова хвиля була настільки потужною, що зруйнувала всередині будинку перекриття з третього по п'ятий поверхи. Рятувальники розбирають завали, адже там можуть бути люди. Ваші чоловіки зараз шукають. Я не хочу пояснювати свої сімейні обставини. Я тільки напилася заспокійливих. На місці працюють півсотні рятувальників. Загроза обвалу зберігається. Щоб продовжити пошукові рятувальні роботи, ДСНСники встановлюють опорні конструкції. Зі слів жильців цього будинку, там ще знаходиться одна людина. Не подає ознак ніяких життя. Пошуки чоловіка тривали понад 7 годин. Розібравши бетонні завали, надзвичайники дістали тіло загиблого. Постраждали семеро людей, з них двоє залишаються у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Двоїх ми госпіталізували. Жінку в політравму та відділення політравми і в ожогове відділення мужчину 30 років, жінка 41 року, а мужчина 30 років. Тобто там комбінірована травма. По всій відомості, це ударна хвиля взривна з високими температурами. На місці трагедії і далі працюють фахівці, з'ясовують причини вибуху. Попередньо стався витік газу. По прибуттю рятувальників до місця виклику було встановлено, що в одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу, внаслідок чого виникла пожежа на площі 120 квадратних метрів. Мешканці зруйнованих квартир, щоправда, мають власну версію, кажуть, одразу після вибуху почули запах пороху. Я не згоден, що це газ, тому що є запах тротилу, взривних оцих речовин. Газ так не буде. І з проломами три підлоги, три етажі це. Пахло порохом. Це не газ однозначно. Однозначно не газ. І газ не дають таких розрушень. Ви ж подивіться, що діється. Це ж ужас якийсь. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху понівечено 39 квартир. Однак остаточні висновки буде зроблено по завершенню роботи спеціальної комісії. Встановлено опори на другому та четвертому поверхах. Тут продовжують працювати фахівці. У будинок вже повернуто світло, газ та воду. З Дніпропетровської області Олена Миндалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».